З 9 до 10 години ранку патрульна поліція отримала протягом цієї однієї години майже одночасно зайшло 12 дорожньо-транспортних пригод, викликів. Взагалі протягом дня відбулось 26 ДТП без потерпілих і 3 дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. На відрізку автомобіля шляху Павлоград-Дніпро, ділянка дороги М-04, внаслідок складних погодних умов та незадовільного стану покриття протягом години сталося ДТП за участю 9 автомобілів – 4 легкових, 3 вантажних і 2 мікроавтобусу. В результаті аварії працівниками швидкої медичної допомоги з легкими травмами госпіталізовано 6 осіб. З них 3 переведені на амбулаторне лікування, ще 3 людини надана допомога на місці. Дніпропетровський облавтодор знаходиться в черговому режимі, тому що у нас ще досі є прогноз погоди не дуже гарний.